Інцидент на Подолі. Там на СТО під машиною столичного бізнесмена знайшли невідомий предмет. Ігор Бричков зараз на місці події на вулиці Костянтинівській. Дізнаємося від нього більше подробиць. Вітаю, Ігоре. Що вдалося з'ясувати? Розповідай. Вітаю, колеги. Дійсно, тривожно сьогодні на одному зі столичних СТО на вулиці Костянтинівській, 73. Тут на позашляховику під автівкою знайшли невідомий предмет, який був прикріплений до дна. Коли чоловік приїхав на СТО для того, щоб обслуговуватися, замінити мастило, відремонтувати свою автівку, то коли її у боксі підняли саму автівку, то виявили невідомий предмет. Чоловік одразу зателефонував до поліції, тому що вже такий інцидент в нього трапляється не вперше. На щастя, з його родиною трапляється також не вперше, тому він одразу захвилювався і зателефонував до поліції. Прошу пряму мову. Мы думаем, что угроза очень серьезная, если GPS-трекер, так как уже было облитие кислотой, запугивание, поэтому вызвали на всякий случай, чтобы не взорваться, блин, ну страшно, жить хочется. Правоохоронці відчепили стрічкою місце пригоди, вони нікого не пускають, вивели співробітників СТО. Після цього приїхали сюди і пожежники разом з вибухотехніками, вони наразі тут і працюють. Чи небезпечний цей предмет, чи несе він якусь загрозу, наразі точно невідомо. Правоохоронці працюють, наразі ця вся інформація в мене. Студія. Дякуємо тобі за подробиці. Ігор Бричко з вулиці Костянтинівської. Там знайшли якийсь невідомий предмет під машиною. Що це, з'ясовують саме зараз вибухотехніки і правоохоронці.